І про рух на дорогах. Патрульні закликають бути вкрай обачними водіїв і дотримуватися правил дорожнього руху. Адже з початку року на Волині вже сталося понад 5 тисячі аварій, у яких загинули 18 людей. Більше сотні травмувалися. Втім, поліцейські відмітили й позитивну тенденцію. У порівнянні з 2021 роком кількість ДТП зменшилася. Торік за такий же період трапилося більше 1000 аварій. Тож будьте уважні, дбайте про себе і власних пасажирів.